Христос Воскрес! Переживаємо п'яту Великодню неділю. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, що більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згоряють. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, що ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє, слава тобі, Христе! Що так насправді перебуває в мені? Які прагнення в мені? Це досить багато говорить про те, ким я є і чим насправді я живу. Чи в мені перебуває Господь, чи я перебуваю в Господі? Як неспроможна гілка сама по собі принести плоду, так само я, якщо не буду перебувати в Христі, не буду спроможний приносити доброго плоду. Щоб принести гідні плоди, потрібно перебувати в Богу, потрібно бути насиченим Богом. Коли все робите, що я вам заповідам, то ви, мої друзі. Тобто я вже не є слугою, я вже тут, сьогодні, будучи на цій землі, можу бути другом Ісуса Христа. Називаю вас друзями, бо я вам об'явив все, що відчув від Отця мого. Господь робить мене другом. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Чи моїм другом насправді є Ісус Христос? Чи моє життя про це говорить? Виноградна галузка, не поєднана з лозою, всихає і стає нездатна для того, щоб приносити плід. Якщо хтось у мені не перебуває, тому гілка буде відкинути геть і всохне. Їх бо збирають і кидають і вогонь, і вони згорають. Приклад виноградника для учнів і для тих, хто слухав Ісуса, був чимось звичайним, тому що в тому середовищі, де жив Ісус Христос, виноградники були чимось звичайним, що можна було бачити на кожен день. І Господь послуговується цим, щоб учні зрозуміли, що без нього нічого не можна зробити. І так само в духовному житті, якщо я не дам, щоб струм Божої любові проходив по мені, щоб ці Божі соки проходили по мені, я не буду приносити плоду. Тому Ісус Христос говорить, декілька днів ми тому чули в Євангелії, хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Тобто, якщо я в'єднаний в Ісуса Христа, якщо я вщеплений в Ісуса Христа, я нічого не буду боятися, я буду приносити плід, тому що Бог є в мені. У Поля Клоделя є п'єса «Атласний черевичок», написана на подіях, які відбувалися під час іспанської конкісти 16 століття. Проте твір набагато складніший, тобто якщо ми заглиблюємося в історичний матеріал, він торкається від вічних стосунків людини і Бога, тобто призначення людини до вірності, до любові, тобто що ми є покликані до того, щоб перебувати в Бозі. І п'єса розпочинається з такої драматичної сцени. На морі показано корабель, котрий тоне. І єдиним, хто вцілів в цій катастрофі, є духовний місіонер, який міцно вхопився руками за розтрощену вітром і водою палубу. І знову все сильніше і сильніше вдарають могутні хвилі, і вітер жбурляє уламки цього корабля в різні сторони. І місіонер усвідомлює, що ось наближається його остання хвилина, і молиться молитвою простоти серця такими словами: «Господи, дякую тобі, що дозволяєш померти мені в такий спосіб. Досить часто я думав, що твоє вчення є важким, і часто не погоджувався з твоєю волею. Але зараз я так близько до тебе, не можу відв'язатись від твого хреста, до якого зараз прив'язаний, і на котрому також помру, навіть якщо я так цього не хочу. Але прив'язаний до цього кавалка дерева, я є так близько до тебе». Досить часто ми розуміємо великі речі, але розуміє досить пізно. І тому Євангеліє сьогодні говорить, хто перебуває в мені, той перебуває в Бозі.
Христос прагне, щоб ми перебували в Бозі, щоб ми перебували в Ісусі Христу. І коли ми йдемо за Ісусом Христом, ми прямуємо дорогою святості, ми прямуємо дорогою благодаті. Як кожне дерево, так і виноградник не спроможні приносити плоду самі в собі. Я маю розвивати своє християнське життя. Я маю йти в цьому християнське життя. Мені досить подобається один з малюнків, який був надрукований в Англії під час, коли закінчувався Другий Ватиканський собор. Цей малюнок називається «Сучасне богослов'я». На ньому показано, як богослови різних віросповідань, світські, духовні, завзято шукають Бога. Вони шукають Бога за допомогою відомих тоді технологій, тобто мікроскопи, телескопи. А тим часом Ісус Христос, котрий стоїть з боку, поруч з маленькими дітьми, тримається за палець маленьких дітей, і також, а другою рукою тримається устами, щоб його не виявили. І там написано такі слова: «Істинно, істинно, кажу вам, якщо не навернеться і не станете, як діти, не війдете до Божого царства». Досить часто буває так в моєму житті. Я там про Бога мудрую, розказую, щось думаю, а Бог поруч стоїть і говорить: «Я зовсім не такий. Я прагну бути простим. Я прагну війти в твоє життя. Я прагну бути поруч». Так часто мені бракує такої простої довіри до Бога. І тому правдивий християнин – це є той, котрий дозволяє, щоб Христос просяк ціле моє єство, ціле моє життя. Щоб я насправді міг сказати так, як Йоанн Хреститель: йому треба рости, мені ж маліти. Тому святий Йоанн, апостол, говорить: не любімо лише язиком, але ділом. Маю любити діло, маю ставати конкретним прикладом, конкретно бути вщепленим в Ісусу Христі. І на кінець хочу привести приклад навернення самого Поля Клоделя, про якого ми чули, яке мало місце 25 грудня 1886 року в кафедральному храмі Нотр-Дам в Парижі. Письменник так описує своє навернення: «Після обіду, не маючи нічого кращого до роботи, я пішов на вечірню. Хлопці з кафедрального храму в білих альбах за допомогою семинаристів співали, як довідався пізніше, Магніфікат. Я затримався біля колони серед людей, з правого боку біля входу до закристії. Тоді відбувався той факт, що перемінив усе моє життя. В одну мить моє серце перемінилось, і я повірив. Повірив з такою силою переконання, з таким поривом цілого моєства і так глибоко, з такою ясністю, що вже не було жодного сумніву. І від цієї хвилини ніякі книги, ніякі тверджі, жодні бурхливі ситуації мого життя не могли зруйнувати моєї віри, чи хоча б похитнути її. Коли пробую вже вкотре відтворити секунди, котрі настали по тому, знаходжу тільки такі думки: які щасливі ті, що вірують». Але чи це правда? Так, це є правдою. Бо існує, Він є, Він є кимось конкретним, так як я є особою. Він мене любить, Він мене кличе, і з очей моїх полилися сльози. Прекрасний спів колядки «Адесте» зворушив мене ще більше. Дай Бог, щоб ми досвідчили того, що досвідчив цей письменник, досвідчити цієї простоти Бога, Бога, котрий прагне бути постійно зі мною.